Один сучасний рекламний екран у Тернополі вже є. Його встановили на театральному майдані у центрі міста. Другий монтують на майдані Волі. В планах ще два – на Збаразькому кільці та поблизу центрального ринку, на перехресті вулиць Живого Шептицького. Тепер у нашому місті можна розташовувати лише сучасні рекламні щити. Всі інші старого зразка міська рада встановлювати заборонила. Зараз у центральній частині міста категорично заборонено розташовувати рекламні конструкції старих зразків, тобто класичні білборди, наприклад, на двох ножках чи навіть на одній ножці. Відповідно, зараз в центральній частині міста ми ведемо про те, що повинні встановлюватися переважно світлові екрани, повинні встановлюватися пілони, лайтбокси, сітілайти з відповідною підсвіткою і так далі. Зносити усі старі щити у центрі міста не будуть, проте незаконно розміщену зовнішню рекламу можуть демонтувати. Згідно з рішенням виконавчого комітету, таких об'єктів 55. Це не лише білборди, а й вивіски чи банери на будинках, які люди розміщують без відповідних дозволів. Але знову ж таки, це не означає, що зараз ми всі 55, як то кажеться, зразу ж демонтуємо. Це, перше, технічно неможливо зробити. А по-друге, якщо людина зараз такі, як то кажеться, чи організація зможе швидко оформити всі документи і подати їх на дозвіл, то звичайно, що ми розглянемо це питання, тому що зараз вигідніше нам, скажімо так, оформити угоду і брати попередню за пріоритет 25% оплати, аніж витрачати міські кошти і демонтувати цей об'єкт. Зовнішня реклама, особливо сучасного зразка, це й справді не лише окраса міста, а й дохід у його бюджет. Лише за 8 місяців цього року вона поповнила міську казну Тернополя на майже 1 800 000 гривень, а це навіть більше, ніж очікували. Чиновники пояснюють, із квітня розміщення реклами у місті подорожчало, а боржників поменшало. Їх місце на ринку займають крупні компанії з Києва та Львова, які обіцяють оновити рекламні щити Тернополя. Проте вимоги до зовнішньої реклами залежать і від її розміщення. Загалом по місту стоїть понад 400 білбордів і близько 200 сітілайтів. Умовно, Тернопіль поділений на три зони. Перша – центр міста, де стоятимуть лише світлові екрани. Друга – спальні райони міста. Третя зона – об'їзна. Рекламні щити на останній планують по можливості освітити.